На стадіоні «Спартак» школярі легкоатлети Центрального міського району естафетою вшанували пам'ять загиблого воїна-інтернаціоналіста Дмитра Сушка. У 22-й школі, де навчався Дмитро, не забувають володаря медалі за відвагу та ордена Червоної зірки. Ми його до сих пор чтимо, у нас є пам'ятна доска многих наших випускників. Ми їх до сих пор пам'ятаємо, ми о ним, кожен рік ми на «Спартаке» розказуємо о них. Легкоатлетика – такий масовий вид спорту, і за допомогою такого заходу, нібито якби і з напрямку фізичної культури і спорту, так, розвиток здоров'я, активного образу життя, в тому і поєднали з патріотичним вихованням. Цьогоріч у естафеті взяли участь 18 команд хлопців та дівчат. Представники сильної статі змагалися на дистанції 400 метрів. Це повне коло стадіону. Дівчата бігли вдвічі менше. Один з кращих результатів у хлопців здобули представники 123-ї школи. Кожен рік усилено готуємося до цих соревнованням, щоб займати призові місця. Звісно, результат неочікуваний, було дуже важко угнатися за першим лідеруючим бігуном, але все-таки нам вдалося це зробити. Серед хлопців переміг центрально-міський ліцей, друге місце у центрально-міської гімназії, на третьому – 85-та школа. Серед дівчат найсильнішими були гімназистки, представниці ліцею на другому місці, на третьому – 13-та школа. Олександр Хрищенко, Владислав Талалай. Цей день спорт.